Слава Ісусу Христу! Дорогі односельчане, дорогі гості, дорога громада, дозвольте мені від себе перше і від вас звернутися до хлопців, які присутні тут, а які не змогли приїхати на наше свято, тому що, щоб нас було свято, вони сьогодні в окопах захищають нас, наших дітей, наших внуків, щоб той клятий москаль далі не ступав на нашу рідну українську землю. Тому я щиро схиляю перед вами, воїни АТО, перед Небесною Сотнею, перед всіма, хто сьогодні присутній, їхні діди, прадіди в різні роки свого часу, як було сказано, відвоювали нашу рідну неньку Україну, нашу рідну землю. Тому я щиро хочу подякувати і перш за все від себе, від їхньої, від вашого імені побажати перш за все, що вони здорові, кажуть, мужні, чим скоріше повернулися в свої рідні домівки, бо їх чекають діти, їх чекають внуки, а вони захищають, ще раз кажу, нас, наші сім'ї, щоб ми сьогодні могли святкувати День села, День незалежної нашої України. А від себе хочу вам, шановні односельчани, дорогі односельчани, сказати, що нехай нам Господь Бог дарує тільки здоров'я вам, вашим родинам, сім'ям. Нехай мирне небо буде на нашій рідній Україні, а ми будемо єдині, сильні, дружні, як в громаді, так в Україні, щоб наша ненька Україна була мирною і потужною європейською державою. Слава Україні! Слава!